Так, колеги, є багато любителів пчели кавказянка, але багато такий існує міф, що вона погано зимує. Ну от ми зараз відкриємо цей улік, тут кавказяночка сидить у мене. Дерев'яний улік, нічим не утеплений. Подивимося, як вона перезимовує. Тут маточка островна, однеї можна заказати маточки і собі таку саму взяти. Значить, вона це сіра горна кавказянка мігрелка. Тобто це не ті, що в Совєтському Союзі рижі були, які обсиралися. Це горна кавказянка, яка прекрасно зимує. Значить, наращується вона слабо, слабий улік, але меду в неї завжди. Тобто вона дуже-дуже економна. Не то, що вона його там, дуже-дуже економна. Дивимося на кавказяночку. Отака от зимовочка у кавказянки. А? Красавице. З прополісом. О, пожалуйста. 7 улочок или 8. Прекрасно перезимовує, сухий, чистий улік з прополісом, все як положено. Закриваємо. Вони чуть-чуть облетілись, винесли штук 10 пчолок. Тобто кавказяночка отлично зимує. Два цикла морозів. Один був мінус 23, тиждень десь приблизительно. Ну, пару днів мінус 23, там один чи два дня. А то мінус 20, мінус 15. Другий цикл, значить, два тижня мінус 10, мінус 15 до мінус 19. Тако мінус 5, мінус... В общем, мінуса були, мінус 10 ночі в основному, мінус 15. Прекрасно перезимовує, мед весь на місці. Це дуже економна пчела. І вона, хоботок у неї самий длинний, достає з тих медоносів, на яких інші бджоли не працюють, з цими длинними цвіточками, з люцерки там і так далі. Значить, ну, з неї сложно і пакет продати, тобто вона так на одному корпусі медленно розвивається, такі кружочки розплода, весь мед на місці. В прошлому году була голодовка, всі пчоли дохли з голода, а в цих весь мед, повний улік меда був, але розплода мало, вони трошечки акуратненько, дуже бережливі вони. Поэтому, у кого слабі медозбори, можна пробувати таку от штуку, економну пчелу. Ну, ви поставите один корпус 10-рамочник доданий, може один-два магазинчика, буде отлично з нею. Тобто, є такий варіант, кавказяночки, неплодні маточки, плодні маточки F1 можна заказати. Така от зимовка кавказянки на Київщині. Довга зима у нас, ну як довга, ну 3 місяці зими, считай, і четвертий буває осені. 4 місяці безобльотний період, перезимовує, все як положено. Даже намека не було, вони даже не хочуть обльотуватися. Ви бачите, що вони сидять далі, там тобто чистий сніг перед ними. В общем, кавказянка у нас є, отлична горна мігрелка. Да, хто хоче робити іошки, це не підійде вам. Тобто тут не чиста кавказянка, тут на труднях карніки. Тобто по материнці кавказянка, батьківська карніка. Закрили їх, і в то же время вона зберегла всі свої характеристики. Печатка меда мокра. Бджоли сильно не наращуються, дуже економні. Мед завжди є. У вересні можна магазини ставити на них. Тобто вони завжди з медом, ці пчоли. Тобто це така пчела, у кого немає ніде взагалі ніякого медозбору. Хто 3 рази на дачу їздить, їх можна поставити. Отак вони наростились, кинули 2 магазини і забули за них. Тобто, ну, от качати тільки приїхати треба. Вони не рояться, тому що вони слабенько розвиваються. В принципі, деякі наші матководи ведуть українську степову, ще з совєтського времени гібридізовану на кавказянки. Вона слабо розвивається, значить, але вона не роїться. Ну тут просто от, кавказянка на трутнях карніки. Вона стала спокійніша, печатка мокра, поведінка вся ж кавказянки осталася. Мед отлично збирає, дуже-дуже економні. Хороша пчела. Це кавказянка 2 у мене породоводу. Заказати матки можна по телефонам 067-88-32230, буде в описі під цим відео і в коментарях. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте на сайт pasika.in.ua. Ставте лайки, щоб підтримати це відео, ставте лайки, це дуже допомагає просуванню відео. Поділіться цим відео в соцмережах, поширте вашим колегам, скопіруйте лінк і відправте колегам. Та під відео є така кнопочка поділитися. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тисніть дзвоника. Я тоді вам буду одразу присилати всі нові сповіщення про нові відео. Дякую вам, колеги. От. Зимовка кавказянки. Я просто хотів показати, що це вже вона 4-й рік у мене. Ніяких, 4-ту зиму. Ніяких слідів поноса ніколи немає. Тим більше така холодна зима і все прекрасно з кавказянкою у нас. Отлічна пчела. Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані.
Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Маткове відна пасіка АМГ».